Вертеп для загратованих. Чорти, янголи та пастушки прийшли сьогодні до столичного слідчого ізолятора. Під стінами СІЗО колядували і розіграли виставу, головними негативними героями якої стали президент та прем'єр-міністр. Традиційну перемогу добра над злом в українському вертепі бачив Ярослав Кречко. Вона приходить під київський слідчий ізолятор чи не щотижня вже майже півтора року. Христина – дружина арештованого у справі васильківських терористів Сергія Бевза. Для її чоловіка це друге Різдво за ґратами. Його арештували через надумані, як вважає родина, звинувачення у підготовці підриву пам'ятника Леніна на День Незалежності. Усі свята – це для нього найважче переживати, тому що він постійно думає, що він буде бути з нами, разом, з сином, зі мною, з родиною. І... намагається якось настрій собі підтримувати, але це там дуже важко. Різдвяний настрій в'язням Лук'янівського СІЗО намагались передати професійні актори. Під стінами ізолятора розіграли вертеп з політичним підтекстом. Ми зараз, як говориться, мусимо Межигир'я змитися, а їх треба нам помстити і в тюрму всіх посадити. А коли їх всіх садіть і на нари прикріпіть, то дамо ми всім лопати. І на зонах працювати. В українському вертепі на сучасний лад замість царя Ірода з'явилися президент Віктор Янукович і прем'єр Микола Азаров. Саме ж дійство традиційно закінчується перемогою добра над злом. Не соромитесь Христа, то кінець вам всім настав. Геть московські посіпаки! Завжди якби негативних персонажів в Україні традиційно, тобто це фольклор, висміювали. Далі ж під ізолятором колядували. Організатори розповідають, що насамперед прийшли підтримати трьох фігурантів справи васильківських терористів та батька і сина Павличенків, засуджених за вбивство судді. Зв'язок з ними, скажімо так, є, і вони знають, що тут. По-друге, апаратура нарешті запрацювала, і вона доволі гучна. В'язні це чують і відповідно знають. А хлопці, безумовно, знають, що тут для них зараз співають, прославляють Бога. Христос сказав, що коли ви приходили до в'язня, то ви приходили до мене. І, власне, це акт милосердя, вертеп тут то і потрібен в першу чергу. Як потрібна підтримка за ґратами, не з чужих слів знає Ганна. Вона просиділа у СІЗО 3 місяці за приготування яєчні на вічному вогні. Дівчина пригадує Великдень у слідчому ізоляторі. На свято тут жодних поблажок. Навколо стіни брудні, на вікнах грати. За дверима весь час стоїть наглядач, який дивиться, щоб ні в якому разі нікому не було там весело. Свята, якщо вони відбуваються, то вони відбуваються такі скромненькі. Хто у кого щось є, ну банально стіл святковий з бутербродами – це вже добре. Різдвяний вертеп під столичним СІЗО вже стає своєрідною традицією. Торік чорти, янголи і пастушки вітали тут зі святом Юрія Луценка, а у казкових героїв перевтілювались народні депутати. Ярослав Кречко, Антон Деркач, ТВА.